напевно, радість ейфорії вже закінчена передвиборчої гонки, тому наступають будні робочі дні. Сьогоднішнього дня ми починаємо працювати. Перш за все, працюємо з робочою групою про створення депутатських комісій, про підготовку наступної сесії Смілянської міської ради, тому що роботи, звичайно, дуже багато. 26 сесій не відбувалося, тому дуже багато людських питань. На другій сесії Смілянської міської ради, звичайно, буде затверджений тільки регламент і положення про комісії, самі комісії. Можливо, оберемо секретаря Смілянської міської ради, чого мені б дуже хотілося. Тоді секретар Смілянської міської ради буде вже приступити до виконання обов'язків роботи з працівниками, з депутатським корпусом, а ми вже будемо займатися більш такими людськими питаннями і підготовкою сесії Смілянської міської ради третьої, на якій виноситься будуть і міський бюджет, тому що в міському бюджеті, ну, ми бачимо дуже багато запитань до нинішнього міського бюджету 2020 і, звичайно, підготовка нового бюджету 2021 року. Ми будемо готуватися до наступного бюджетного року, будемо готуватися завчасно, щоб в кінці року прийняти бюджет і почати з початку нового року працювати дійсно по злагодженому, збалансованому бюджету Смілянської міської ради. Ну, крім того, у нас відкрите питання з теплопостачанням міста. Слава Богу, вчора, на вчорашній день ми запустили всі котельні в місті. Сьогодні дозапускаємо 26-ту котельню, це Топочна, 3-ї школи. Ну і, звичайно, ситуація з ковідом. Завтра буквально вже будемо їхати в облдержадміністрацію, буде проводитися селекторна нарада щодо ситуації з ковідом, щодо великого будівництва. Ну, по великому будівництву там процеси йдуть, треба буде розбиратися. А щодо ситуації з ковідом, звичайно, моє бачення, мені хотілося б запустити, перш за все, дитячі садочки, запустити початкові класи загальноосвітніх шкіл, тому це першочергові завдання, які ставляться на сьогоднішній день переді мною. Звичайно, заступників на сьогоднішній день я не маю, але ми будемо працювати з нашою командою, з командою депутатського корпусу. Я прошу всіх долучатися, прошу всіх депутатів бути одним цілим, одною монолітною командою. Мені все-таки хочеться, щоб ми змінили наше місто на краще і воно стало найкращим в Україні. Скажіть, будь ласка, а як вдалося вирішити проблему з опаленням? Довго не могли її вирішити, тут раз і вирішили. Просто. А можете розказати? Заплатили поточну заборгованість за спожитий природний газ, який Смілянське комунальне підприємство Теплокомуненерго було винно ПАТ «Черкасигаз» за заборгованість за поточне транспортування природного газу. Підприємство заплатило цю заборгованість і керівництво ПАТ «Черкасигаз» пішло на уступку для підключення котелень до природного газу. Хто тепер буде директором КПС-комунальник? Вирішимо в робочі питання. Добре, на сьогоднішній день виконуючи обов'язки директора Глущенко Максим Леонідович, той, який був мене заступником директора протягом останніх 8 років. А в міській раді кадрові зміни будуть? Будемо розглядати. Все будемо вирішувати з депутатським корпусом. Звичайно, будуть зміни в міській раді. Звичайно, ми будемо розглядати якусь нову структуру. Звичайно, будуть нові заступники. Звичайно, буде новий секретар. Тому без змін в міській раді не обійтися.